До співробітників системи безоплатної правової допомоги часто звертаються клієнти з питаннями щодо отримання ними житла за місцем реєстрації як внутрішньо переміщеної особи. Починаючи з 13 жовтня 2018 року діють норми Закону України про житловий фонд соціального призначення, яким передбачено отримання даним категоріям осіб права на соціальне житло. Соціальне житло – це будь-яке житло, яке віднесене до житлового фонду соціального призначення, яке надається на безоплатній основі особам, які потребують соціального захисту на умовах договору найму, тобто оренди. В Законі України про житловий фонд соціального призначення встановлено, що соціальний квартирний облік здійснюється органами місцевого самоврядування за місцем проживання особи, яка має право на соціальне житло, а у випадку внутрішньопереміщених осіб – це за місцем реєстрації відповідно до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньопереміщених осіб. Право на соціальне житло – мають право особи, для яких це єдине житло, або які мають право на поліпшення житлових умов відповідно до вимог чинного законодавства, особи, середньомісячний сукупний розмір доходу за попередній рік яких не перевищує розміру опосередкованого платежу за найм житлового приміщення у цьому населеному пункті і прожиткового мінімуму, а також внутрішньопереміщені особи, які не мають житлових приміщень на території підконтрольній Україні або житлове приміщення, яких зруйноване внаслідок військових дій. При цьому до середньомісячного сукупного доходу внутрішньопереміщених осіб не враховується власність майнових прав або право власності на нерухоме майно, що розташоване на непідконтрольній тимчасово окупованій території або на лінії зіткнення, а також майно, яке зруйноване і непридатне до проживання. Правом на взяття на соціальний квартирний облік також користуються особи, які потребують соціального захисту внаслідок тимчасової, повної або часткової втрати працездатності, внаслідок безробіття незалежних від них причин, особи, які мешкають в тимчасових притулках для дорослих і в інших випадках, передбачених законодавством.